Значить, це вентилятор ВРП-4. Зробили посилене колесо. Збільшена товщина лопатки. Стоять укосини, які укріплюють лопатку. І діаметр колеса 1,05. На нього ставимо двигун 7,5 на 3. В стандарті йде 5,5 на 3. В такому разі він дає параметри не 4000 кубів, а 5000 кубів з тиском 2800 паскалів. Тобто це такий максимальний варіант, що можна зробити з ВРП-4.